Вітаю, друзі! Це черговий випуск передачі «Центральна Вісь». З нами в етері, як завжди, Марія Воробець. Доброго дня, друзі! Всього найкращого всім! Ми продовжуємо серію наших передач. Спочатку всій передачі ми розглянемо загальні запитання, а потім ті, що надійшли від вас у коментарях. Я розпочну, як завжди, з того, що нагадаю вам поставити вподобайку, підписатися на канал і поширити це відео, якщо ви вважаєте його корисним. І таке у нас перше буде запитання. Часто люди живуть разом, мають сім'ю, там мають спільне майно, але взаємовідносини у них, м'яко кажучи, не дуже. От, тому що, наприклад, один із членів сім'ї починає займатися духовним розвитком, а інший цього не хоче. І зазвичай тоді їм немає про що говорити, і сім'ї згодом розпадаються. Чи варто за будь-яку ціну тягнути з собою свою половинку? Дуже обширно, ми вже розглядали його в кількох передачах, взагалі, як це відбувається. Ну, перше, такий нюанс, що завжди сім'ї знайомляться, я вже казав колись, от ви собі вибираєте подругу і хочете з нею, наприклад, там, чи друга, і хочете з ним розмовляти на якісь там духовні теми, чи хоча б на якісь там, скажімо, літературні, чи ще щось. Але дивіться, зазвичай, де знайомляться пари, які потім вступають в шлюб. Вони часто знайомляться не в бібліотеці, де літературні твори, а на якійсь там дискотеці, на свадьбі в когось там у подруг, там чи ще щось, де гулянка, де п'янка і де, зрештою, такі речі. І тому на цих вібраціях ви знайомитеся, і коли ви познайомились, то ви начебто знайшли собі близьку людину, але подивіться, ну, по якій чакрі вона вам близька. Зазвичай це буде друга чакра, ну, в кращому випадку третя. Але третя це вже буде, як, наприклад, ви там познайомилися з кимось на роботі, і у вас там спільні цілі, там, наприклад, або якийсь проект втілити, або заробити грошей, тоді це буде третя чакра. Але зрештою це друга чакра. І як ми знаємо, там, що молодять завжди буває там медовий місяць, а потім там цей медовий місяць проходить, і вони з'ясовують, що вони зовсім чужі люди одне одному. У когось цей медовий місяць може затягнутися на кілька років, але як би це не йшло, зрештою воно завжди так і буває. Чого так відбувається? Того, що ви начебто разом і час проводили, ви ходили там в якісь там походи з наметами, в гори, там до друзів, все. Але згодом з'ясовується, що, наприклад, ну, ваша дружина хоче побути без вас, і ви хочете побути без неї. Що ви хочете подивитися якусь там передачу, наприклад, нашу, а ваша дружина в цей час хоче подивитися там «Секс і місто» чи ще щось таке, чи, можливо, навіть «Дізель-шоу», яке так краде час нашого життя, я взагалі не знаю. Ну, багато людей дивляться оцю, так би мовити, жуйку якусь таку телевізійну, без кінця. І витрачають таким чином час свого життя, відволікаючись, начебто, вони начебто відпочивають. І постає таке запитання, що одного разу, якби, ну, воно ставиться руба, це питання. Вибирай, або я, або кіт, так? Або твій духовний розвиток, або ми з тобою разом там будемо займатися, ходити в церкву там, чи ще кудись, і ти не ходиш, і ти не такий, як усі, і все зрештою. І це питання зазвичай дуже часто вирішується тим, що пари розходяться. Того, що, ну, не можна насильно заставити когось щось усвідомити чи щось взнати. Да? Як то сказати, дати можна тільки тому, хто бере. Ми це казали багато раз в багатьох передачах. І тут виникає таке запитання, от яке я вже сказав, що чи варто от боротися за свою половину до кінця, там ви ж колись і знайшли щось в ній там. Ну тут це сугубо індивідуальне. Просто якщо ви вже дуже далеко розбіглися, то навряд чи вийде у вас кудись затягнутися все. Але тут не можна ніколи нав'язувати нічого нікому і дивитися, хто говорить взагалі з дружиною там чи з чоловіком. От, наприклад, там, скажімо, чоловік хоче піти там з друзями випити пиво, і дружина тут до нього падає і каже, ми з тобою завжди разом ходили, чого ж ти підеш туди з друзями, там, і ще щось таке. І треба подивитися, що це говорить, ну, скажімо, в цій дружині, чи в цьому чоловіку, який вважає себе там духовним, і, скажімо, він збирає, ну, ревнує цю свою половину до чогось там, чи до когось. І
Як сказати, коли людина захоче зрадити, то ви ну, ніяк цьому не зрадите, скажімо так. Того, що якщо людина вже налаштувалась на цю хвилю, то це трапиться раніше чи пізніше. Тому не смисла витрачати на це свою енергію. Ви можете тільки власним прикладом. Ну, і зрештою це ясно, ця зрада буде, ваше его дуже буде від цього страждати. Ну, то зазвичай тільки его страждає від того, що якась людина робить не те, що ви би хотіли побачити. Розумієте? І тут виникає таке запитання, от у духовної людини, начебто ж его вже повинно трохи не бути таким. Трансформоване, так. Справді є. І того подивіться на себе. Якщо ви тільки позбудетесь цього его, так, то тоді може і ваші стосунки покращаться. Тому що дружина буде бачити, що ви дійсно про неї думаєте, а не про себе. Тому що ну, багато людей думають завжди в першу чергу про себе, а потім уже про когось. І таким чином це відчувається іншою стороною, і відношення аналогічне того, що вона має як дзеркалі відобразити оцю от тему тій людині. Ну, я так думаю, коротко я пройшовся по цих питаннях і скажу так. Але ні, але дай мені ще слово. Ні, зараз ти скажеш. Останнє, що я хотів би сказати, чи варто боротися все-таки за свою половину. Як вам сказати? Мабуть, варто все-таки боротися за свою половину. Чого? Того, що ну, кожна духовна людина повинна бути не одна, а йти цим шляхом і поширювати світло до інших. І якщо ви навіть, скажімо так, своїй близькій чи колись близькій людині не змогли цього донести, то як ви це донесете чужим людям? Того, мабуть, варто за це все-таки боротися, щоб бути разом і свою цю половину кудись провести і знову бути разом і пройти з собою. Тим паче, що ну, чоловік і жінка, вони відрізняються. Навіть знаки ви там бачили, жінка там кільце з хрестиком, так? А, тобто без напрямку, а чоловік має кільце з стрілочкою, який дає напрямок. Тобто чоловік завжди в пошуку, а жінка вона ну, має забезпечити начебто родове гніздо, там, будинок і все. І того здається, що вона від цього така матеріальна, що нічого не цікавить, крім, скажімо, там, чи є в холодильнику їжа, і чи тепло в будинку і запас пального на зиму. Розумієте? Тобто це не все таке, як здається на перший погляд. І того, коли ви будете, ну, не знаю, як там, не заставляти її там дивись там передачі, там, чи, наприклад, там чоловіка того ж самого, там, чи ще щось, а якимось власним прикладом, присутністю навіть, то, можливо, щось і зрушиться тоді, особливо, коли у вас не буде оцього его, яке всім заважає нам. Дякую, тут Марія хоче сказати. Вибачаєш, так затягнув. Гарно, гарно. Так, насправді це все так і є, тому що ну, любов, по-перше, це є абсолютна свобода, абсолютна воля. Коли людина по-справжньому любить, вона не може, вона хоче, щоб її партнер, там, її друга половина, як вона вважає, це були щасливі в будь-якому, ну якби, творили свій вибір особистий. І там, і от жили так, як вони вибирають, як їхня душа вибирає, тому що у кожного є своє життя, і у кожного своє бачення, ракурс, і нема схожих бачень, навіть нема двох. І тому, якби ми про це говорили, що часто відмінниці в школі, вони притягують таких хлопців, котрі шибеники, і так, і, ну, у нас є в передачах це. І в основному браки на землі заключаються кармічні спочатку. Людина часто зустрічає людину з минулого життя, і це дуже, дуже часто буває для того, щоб відробити щось. Перше, наприклад, перший ну, зустрічаються для того, щоб щось закінчити там, чи прийняти для себе якийсь, якийсь досвід. І тому зазвичай для духовних людей попадається повна протилежність. Вони зустрічають повну протилежність. І їм на перший погляд дуже важко жити з людьми, котрі взагалі не сприймають їхні бачення світу, не пробують навіть. Ну, здається, для них це дуже важко. Але насправді ваше бачення, особисте ваше бачення світу, воно якби рухає. Щось рухає всередині будь-кого, а особливо тих, хто знаходиться поруч. Хоча часто
зустрічаються люди, котрі впираються, саме впираються цьому знанню, цьому баченню, тому що вони бояться невідомого. І це процес. Це процес, дуже непростий процес. Тому дійсно ваш вибір, бути з цією людиною чи не бути. Але бувають такі душі, котрі взагалі, ну, їхнє втілення не для цього. Їхнє втілення для того, щоб пізнати матеріальне життя, суто матерію, ну, якби відчути, ну, щастя, там, благо саме в матеріальному світі. Тому примушувати дійсно не можна. Тут можна тільки одно вибрати. Якщо ви йдете духовним шляхом, ну то дійсно вони, ці пари, вони просто розходяться. Вони не бачать спільних точок дотику і розходяться. Якщо є спільні точки дотику, тобто людина дійсно добра, чуйна і так далі, просто вони, її життя примусило, ну, чи життя, чи її стан, спогади якісь з минулих життів і так далі, дитинство, поводити себе так, як не подобається вам, але ви бачите в цій людині, ну, все, що людина може змінити, там, чи, ну, просто, ви просто, у вас є абсолютний зв'язок і любов така, що ви вибираєте, от, змінити цю, ну, не те, що посприяти зміні цієї людини, а бути з нею, от, бути жертвою там і так далі. Тоді це приводить до, інколи приводить до змін цієї людини. Ну, це буває також не завжди. Тому це тільки ваш вибір. Це не завжди. І якщо ви будете налаштуєтесь на таку хвилю, от сьогодні прочитала слова Ліни Костенко з вірша. У світі і так багато горя, так що будемо взаємокрасивими. Тобто, розумієте, дуже гарні слова на перший погляд. Взагалі гарні слова. Але оце бачення багато горя, розумієте, це сприйняття горя на землі, а не гармонії, воно якраз і створює це горе, тому що творить життя зараз, вже, тут. Воно не творить життя в минулому і не творить життя в майбутньому, а творить так, як ви бачите цей світ, вже тут. Він не творить ніколи. Існує тільки теперішній момент, і ми це завжди у передачі говоримо. Не він, ну, це ми. Це ми як творець, бо ми і є першоначально творець, і ми про це говоримо завжди. Ми є, ну, абсолют. І ми, якби, в теперішньому моменті сприймаємо це як горе, цю людину, як карму свою, чи сприймаємо це як школу, сприймаємо це як, ну, тобто, розумієте, все від нашого сприйняття. І тому, якби, якщо це не рухає, ваше сприйняття не рухає другу половину, то, знову ж таки, це ваш вибір. Якщо не рухається щось в цій половині, вона не відчуває радість і щастя поруч з вами, якщо відчуває радість і щастя, все, вам варто боротися. В будь-якому стані, якщо ця людина якби сприймає з вами в життя як радість, то варто боротися. При тому, що в неї дуже багато негативних. Тоді варто боротися. Якщо їй некомфортно з вами у всіх значеннях, у всіх вимірах, тоді треба подумати. Ну, зрозуміло. Ну, і тут ще є такий нюанс, що багато людей, які там, скажімо, займаються духовним розвитком, а їхня половина не хоче, то вони там, наприклад, ну, намагаються там, ну, відповідати якимось очікуваннями і вважають себе, що вони жертвують там своїм життям, що живуть не своїм життям. І оце якраз і також є, скажімо, его. Заважає, да, це его страждає і заважає, так би мовити, духовному розвитку. То подивіться, хто страждає у вас від цього. І якщо ви знайдете його, то можете його там і порішити, як то кажуть. І от ти тут зараз підняла таке запитання, ми його в минулій передачі, ну, починали трохи розглядати.
От чого, наприклад, у нас, скажем, ну, травма там, в тому числі і душевна, відбувається швидко. Тобто там взяв пальця, порізав, або хтось там матюкнувся там раз на когось там, да, і вже після того людина страждає, там може день-два, може взагалі в депресію впасти, так? А навпаки, от щоб хтось так зрадів, ну зразу, то такого не буває, так? І, наприклад, той же самий порізаний палець, він там загоїться дуже довго, там, чи якась там хвороба там. От, наприклад, чого оце от так відбувається? Що таке сприйняття там? Ну, ми говорили там про напівповний, напівпорожній стакан там і все зрештою. Що можна з цього приводу сказати? Це також від того самого сприйняття. Ми бачимо там і різні приклади, ну, зокрема, в Біблії там було багато описано, коли людина там дотронулась до Христа і зцілилася моментально від якоїсь хвороби там, ну, образно кажучи, взяв і йди. Тобто, словом можна як ранити, так, можна так точно і зцілити, і при тому моментально зцілити. Просто, що не завжди ми таких слів знаходимо. Ми багато знаємо матюків, так, а якихось таких слів, які зцілюють там і щось роблять, то ми, мабуть, ну, якось чи не знаємо, чи чого їх не вживаємо, я не знаю. От такі в нас так, виклювання. Ну, це залежить, знову ж таки, від стану людини. От людина в якому стані, стан, бо людині усвідомити, в якому вона стані знаходиться. Якщо вона в стані прийняття, то вона зцілиться від запаху квітки. І при тому, моментально, так? Як... Так. Це все від нашого прийняття і сприйняття. Все абсолютно. Наше життя залежить абсолютно від нашого сприйняття і прийняття. Ще одне таке у нас тут є запитання, що багато людей, в тому числі і наші передачі, намагаються сприйняти мозком. От там запитання такі йдуть, там скільки там, наприклад, є вимірів, там, а що в тому вимірі, а що в тому. От там ми далі дійдемо, там є запитання, які треба теж також розглянути, де знаходиться конкретно в тілі душа. Тобто народ намагається проаналізувати, ну, люди, ці духовні шукачі, своїм там мозком, оці от речі, які, ну, дуже важко піддаються аналізу, в силу того, що навіть, ну, чого не важко піддаються аналізу? Тому що цей аналіз не потрібний. Візьму такий простий приклад. Ви берете запах квітки, от вона вам пахне, так? Ну, ви в саму дорогу лабораторію світу віддали цю квітку, там зробили, що там знаходиться 3 там грами фенола, 8 грамів якогось бензола, кільце там якесь закручене, ароматичне, ще щось таке. І що вам дано це знання? Ви від того, що ви знаєте, що це воно складається із цього всього, ви відчули запах квітки? От ви читаєте цю статтю. І в нас там багато є таких духовних, скажімо, якби навіть гуру, які там розписують, що стільки-то вимірів є, такі-то планети, звідки така-то енергія йде, туди йде. Ну йде, ну і що? Ви перебуваєте, ви відчуваєте цю енергію, не відчуваєте. Від того, що ви знаєте, що вона звідти йде, там, туди, там, де ви ніколи своєю свідомістю ще не були. І замість того, щоб потрапити, скажімо, у цей стан і відчути оцю енергію, потрапити від того, що ви знаєте, що вона знаходиться в 10-му вимірі, ви що, швидше потрапите туди? Ну ніяк ви не потрапите туди швидше. По мірі підняття вібрацій вами виміри будуть відкриватися. І тому, от навіть в наших передачах там, ну, багато хто намагається мозком сприйняти оцю інформацію, яку ми передаємо в передачі. Бачите, передаємо в передачі. У нас є передачі, от ми передачу робимо енергетично, а є програми, які йдуть по центральному телебаченню, які програмують людей на певні дії, на певні там, ну, усвідомлення, на певні там якісь речі. І тому от ми передаємо цю енергію, і її просто треба сприймати. І то, що ви там аналізуєте щось там, і ваш мозок там вам, дивіться, мозок взагалі влаштований так, що він виправдає будь-яку річ, яку захоче виправдати. От ви там когось уб'єте, і вам мозок буде казати, що да, дійсно я там самозахист роблю. Самозахист роблю. Це якраз стан его. Мозок від его, від вашого бачення розділення. Тобто ваш мозок може виправдати все, що ви йому скажете. Скажете, що ви полетите в космос, він виправдає, що вам треба летіти в космос. Скажете, що вам треба розлучитися, він скаже, да, правильно, що ти розлучився, бо ти був такий, там тебе там, ну, не давали тобі розвиватися, дихати, душили, от, і ти розвівся, ти молодець, молодець, молодець. І розумієте, але ну, от мозок, він не завжди дає правильну інформацію. Тобто йому довіряти в цьому відношенні не можна, його можна використовувати як якийсь такий інструмент, скажімо, ну, допоміжний. Але основний інструмент – це серце, це інтуїція і це, ну, от відчуття людини, які це дають нам зрозуміти. Марія, доповниш трошки? Так,
саме от ваш стан, дійсно, тому що от колись описувала, як, ну, описувала цивілізації, але не описувала зовнішній порядок існування там і так далі, саму матрицю, а описувала стан перебування в сутності у тому просторі. І тому, а цей стан якраз і налагоджує людину на стан такий, саме таку вібрацію. І тому це краще. Будь-яка інформація, коли описуєш не тільки, ну, і емоційний, і взагалі усвідомлений стан твого перебування, тоді це більше працює для вирівняння твого потенціалу, відкриття твоєї сили. Це, так би мовити, активація. Ваша активувати, ми от наші передачі стараємося активувати вас можливості стати, бути тим, тою центральною вістю, бути тією енергією, котра буде вирівнювати простір навколо вас тільки вашим станом перебування. Оце важливо, це основа. А все решта знання, мозок, який аналізує без кінця, він завжди аналізує, він завжди, внутрішній діалог завжди відбувається. І йому не треба заважати. Лише от перехід на внутрішній стан рівноваги і прийняття того, що є, цей діалог зміниться. Спочатку змінить діалог внутрішній, а потім вже відбудеться диво того, що ви зможете контролювати власний діалог, власні думки. І таким чином вже виходити на інший ментальний стан, інший, ну просто цей стан буде регулювати ваш світ. Ну, ви зможете контролювати оце все, що з вами відбувається. Ну так, ну і ще хотілося б тут додати, що той, хто аналізує, він якби аналізує це все відокремлено, розділяє. Наприклад, він хоче подивитися, що знаходиться всередині пташки. Він взяв пташку, розрізав, видивиться, о, тут серце в неї, тут нирки там якісь, да, хребет. І дивися, у горобця хребців більше, ніж у жирафи. Йо, цікава річ така, він з'ясував. Але тільки горобець між жирафами мертва вже, і горобець мертвий. Розумієте? І що ви добилися? Тобто ви відділили себе від природи, ви не відчуваєте цього горобця, і ви можете його спокійно різати, розумієте? І дивитися, що в ньому всередині. Ясно, що з цієї позиції ви не зрозумієте цього всього. Якби ви відчували оту ж саму пташку собою, то ви б не могли завдати шкоди. І точно так же не могли би їй, ну, розрізати там і аналізувати в такому ключі її. Тим паче, що від того, що ви знаєте, скільки в неї хребців, ну, ви не знаєте, чому вона літає навіть. Розумієте, як вона крилами маше, там досліджує ще щось. Але це можна дослідити тільки, скажімо, коли спостерігаєте за живою пташкою і бажано в природних якихось умовах, де вона живе там. І якраз у нас є наступна така репліка від одного з наших дописувачів. Не може ніж порізати самого себе. Очі себе не бачать. Ти про себе нічого не знаєш, бо немає окремого тебе від тебе. Ці слова слід розглянути. Тому що якраз от не відділяє себе до себе. Ніж не може сам себе зарізати. Ну, людина сама себе не бачить. Це все. От такі от слова. І тут треба, от якраз в передачах у всіх ми розглядаємо про те, хто ти є. Що ти є? Тому що якби люди зазвичай і ріжуть самі себе, і от ця цивілізація сама себе знищує, і так далі. Чому це відбувається? Тобто ці слова несправедливі і некоректні в будь-якому випадку, якщо подивитись на світ зовнішній. Ну, якби от ця політика, сьогоднішній стан людей цією хворобою, яку штучно створили для того, щоб дійсно це все відбувалося. Так? То ну як, людина сама себе нищить. Там, навіть своїми станами різними, неприйняття там різними станами, людина сама себе нищить. Ну як? А чому вона нищить? Тому що вона не знає самого себе. От якраз оце запитання, хто я? Ну, з чим ти себе асоціюєш, якби? Так, да, з чим ти себе асоціюєш, у твоя точка сприйняття якраз і робить для тебе цей світ. І все. Якщо ти, бо в основному люди сприймають Бога, тобто Абсолют,
з позиції его. Вони думають, о, я ж Бог. Розумієте? Але як Воланд казав, що ти можеш зробити взагалі? Ну, як він казав, що я, ти сам накерував собою, що людина, мало того, що вона смертна, але вона і раптово смертна. Ну, і це, от, скажімо, у романі це все показано. В такому випадку, розумієте, людина от сама себе докерувала до того, що вона попала там під трамвай. Ну, зрозуміло. Так, а в цих словах там описано те, що людина сама себе не зарізає. Ну, тобто, ви розумієте, що це не так. Треба направляти увагу, направляти перебування вашого існування до, ну, якраз до тієї точки, якою є ви. Якою є ви насправді з самого початку. Про що ми говоримо? Що ви є дух. Ви не є матерія. Хоча матерія – це і ваше втілення, ваше продовження. Завдяки матерії ви існуєте в матеріальному світі. Тільки за одного. Це зрозуміло, звичайно. Ви не є ваша думка, ну ми вже про це говорили, тому що людина, котра починає заглиблюватися в себе, вона усвідомлює, що вона не тіло. Далі, що вона не думка. Ось. Що вона таке? Вона знаходиться за межами. Вона коли помирає, ну, її тіло, ну, вона виходить з тіла, вона усвідомлює. Знову ж таки, потім перебуває в іншому, тоншому світі, чи в астральному, в будь-якому. Вона знову усвідомлює, вона себе що усвідомлює завжди. Де би вона не була, в якому духовному, тонкому світі, ну, не духовному, а в цих тонких, тонкоматеріальних світах і так, далі вона себе усвідомлює аж до абсолюту. А лише в абсолюті вона розуміє, що вона якраз і є це все, що є матерією. І тому, якби, ви і є, тільки ви і існуєте. Оцей дух тільки і існує, насправді. І він, залежно від вібрації, де, в якому стані ви сприймаєте, в якому вібраційному стані ви сприймаєте. Для вас цей світ розкривається як гори або як рай. Абсолютне блаженство. І це треба якраз переналаштовувати. От зараз якраз світ налаштовується. Чим він змінюється? Він не змінюється тим, що він, от це вібрації проходять, не змінюється тим, що якась нова програма скручують гайки в новій матриці, там забивають для того, щоб якби люди перейшли на якусь нову інформацію. Ні. Цей світ змінюється завдяки тому, що змінюється ваше сприйняття. І тільки так. Якщо власне сприйняття не змінюється, для вас світ не зміниться. Він буде, знову ж таки, поганим, негативним, і таким чином там, де негативний світ, ви туди перемістите. Ну, там ви будете завжди знаходитися, в тому світі. Негативному, горе, низьковібраційному і так далі. Ясно. Тут у нас якраз, скажімо, таке якраз запитання стосовно душ, ти тут згадала, тут у нас Світлана записує, що Анатолій, в одній з передач ви сказали, що коли душа йде на прогулянку, там її там вп'ють, можуть вбити, звісно, душа не повернеться в тіло. Тіло піде в землю, а вбита душа куди? Вбиті душі вже більше не будуть тілюватися. Дякую, Анатолій, дякую, Марія. От бач таке запитання. От. Я то не казав, що взагалі душу вбивають, але я сказав, що ви, коли потрапляєте в ті тонкі плани, там, де ви там воюєте з кимось, то якщо вас там уб'ють, ну, скажімо, ну, то ви потім не повернетеся в фізичне тіло, і, ну, біологічне тіло, і воно помре також. От, скажімо, щоб ви розуміли, у Всесвіті сама головна валюта – це є енергія. Ми знаємо, що душа, вона накопичує за нашу, за наше життя, оці знання, а знання – це також енергія, це і є ця енергія. І душа якраз і складається із цих енергій, наших знань, нашого досвіду і нашого всього. І якщо ви пам'ятаєте, там, то в християн там дьявол хоче що забрати у кожної людини? Він кожної людини хоче забрати душу. І він там її бере в заставу, там різні там речі. То, що це є оця енергія людська. І дивіться, коли ви потрапляєте, ну, в якісь там змагання, скажімо, якісь там бойові дії, там,
чи ще щось. От у нас тут наші дописувачі часто пишуть, що там він прокинувся, а біля нього вже швидка допомога стоїть, і він не знає, як він з того світу повернувся, все. Ну, дивіться, для того, щоб там з кимсь битися, то треба також, якби, ну, цьому вчитися, треба цьому приділяти увагу. Тоді ви хоч трохи там протримаєтеся проти таких сутностей, які там, можливо, і це. Якщо ви не хочете на вищий рівень, хочете побитися, ну, то тренуйтеся. Як, а ходить туди, де сидить хуліган, і весь час отримувати по писку своєму, немає сенсу. Так, а дивіться, душу там, ну, не вбивають і фізично, так? Тобто її просто позбавляють значної частини її енергії. Тобто хто, якби, ну, над ким сидить, той з тим живиться. Тобто душа має настільки мало енергії в неї залишається, що вона вже не має змоги повернутися назад у біологічне тіло, і тому вона там, ну, може зависнути. І от багато таких от душ є, я їх бачив так особисто, наприклад, в місцях там масових розстрілів, ну, фізичних навіть там, да, і мається на увазі земних розстрілів. Чого? Коли от душа, ну, коли смерть наступає раптово, як казала Марія, і страшна смерть, то тоді душа злякана, вона не знає, куди повертатися навіть. І вона просто зависає у цьому, скажімо, межі просторами, так, і не може повернутися. Так, так. В астральному світі. В астральному світі зависає, так? Але оскільки ми знаємо, що всі ми з'єднані з Абсолютом, так, ну, зрештою, і наша душа з'єднана з Абсолютом, вона як одним із, скажем, в ланцюгу, одним із цих от, якби, частин, які передає енергію сюди нам, в нижчі наші виміри, то вона там зависає, але вона, ну, ясно, що не помирає, енергія до неї з Абсолюту надходить. Проте вона надходить, ну, коли душа в такому стані, то її використовують там, як, скажімо, елемент живлення. Там є різні там темні сутності, які не мають зв'язку з Абсолютом, і таким чином вони живляться отакими душами. І такі душі можуть висіти, ну, які там в страху померли, скажімо, дуже довго, тому що в них немає енергії, навіть вони знають, куди треба повертатися, і вони там їх причепили спеціально і тримають. Да? Буває таке в нас, от, скажімо, я таке бачив в Бабиному Яру, там багато дуже було душ, там розстріляні були, не тільки євреї, там було розстріляно, дуже, там розстрілювали ще з часів революції. Розумієте, євреїв тільки під час Другої світової війни там розстріляли, не знаю скільки, а, ну, скажімо, українців і інші народи розстрілювали там часу революції, цигани, все, що хоч там. Якби того, ну, там дуже багато душ в такому от стані завишеному, і того, ну, людина, яка відчуває енергію, коли гуляє в цьому парку, вона відчуває, ну, оцей от весь негатив, і хоче звідти піти, хоча там народи п'є і сексом займається, і шашлики собі там смажить, і зрештою, да? Ну, так буває, їм там нормально. От десь хотілося так сказати. Тобто душа, вона не помирає, тому що енергія не зникає нікуди. Просто вона втрачає значну частину своєї сили, потужності, і не може нічого вже зробити. Добре, та ти добре дуже сформулював. Насправді, не було такого, ну, не буває, тому що дух знаходиться за межі простору часу, тобто нема такого, щоб ви не існували. Ви існували завжди. Мудрий дух існує завжди. Ну, тобто це є вічність. Духовний світ – це є вічність. А от душа – це, ну, якби окрема частина духу, яка втілюється в матеріальний світ. І їй потрібно, і це якраз є, вона має або має енергію, оце от прана, от ефір, матеріальний ефір, в цьому світі діяти. І це залежить, скільки енергії має, саме через те, як вона проживала. І тільки в матеріальному світі людина може, якби, розвинути свій рівень душі, щоби бути або єдиною з усім, або розділеною до кінця, і, тобто, на низьких вібраціях. Це дійсно так. І оце от і ваше сприйняття, і людське сприйняття і привело людину туди, в той ярий, там в страху цьому, і вони перебувають. Це називалось колись от садом очікувань. Оце от що ми говорили. Астральний світ, садом очікувань. Це от люди дійсно зависають. Ну, але це знову ж таки вибір душі, підсвідомий, надсвідомий. Ну, це от вибір просто, таку школу душа проходить між вимірами, щоб
сприймати і от такий стан. Це найважчий, скажімо так, один з найважчих моментів існування над землею. І тому, якби, оце зараз трансформується, звичайно, завдяки от цьому усвідомленню, завдяки людям, які можуть щось змінити своєю вібрацією і дійсно звільнити там ці душі. Були такі випадки дійсно всюди, ну, які просто своєю енергією направляють ту душу, відпускають там і так далі. Це Анатолій відомості. Анатолій відомості. Мені колись теж так? Такий досвід був, я таким теж займаюся. Займаюся завжди. Дивіться, це як, от ви йдете, і жінка впала, да? І лежить. І типу, це її карма, не буду їй допомагати. Я завжди підійду і допоможу. Точно так і душам допомагаю повернутися. Що робить? Ну, така в мене, хоча ми це питання трохи далі розглянемо, там від Віктора Юрченка у нас аналогічне запитання, ми його трошки там... Так, ну тут, знову ж таки, це також залежить від ситуації, якщо можна цим душам допомагати, і це однозначно, я маю на увазі, що бувають такі моменти, коли, ну, направду вже потрібно це все відпустити, і були такі випадки, коли от священники от дійсно не могли, туди запрошували, були такі місця, ну, де в селі там запрошували колись Марію, що не можна було нічого зробити, але не відспівати нічого. От місце було таке, там, де Іван Франко колись свою жінку знайшов, знаєш, там було важке місце. І от, ну, чисто ваше ставлення до цих душ, ваша чиста енергія любові і розуміння, де вони знаходяться, можуть налагодити оцей світ. Але, знову ж таки, це знову ж таки від вашого сприйняття, від вашого ставлення до всього, до всього, що відбувається. Ви ж, коли людина відкрите розширене бачення, то вона бачить, і що з душами відбувається. Не тільки з людьми втіленими, а й з душами, котрі, якби, там, знаходяться в певних вимірах. Ну, тут ще ситуація така, що, ну, якби, допомога тут не заключається, ну, моя зокрема допомога не в тому, ну, була, щоб взяти цю душу і кудись там віднести її, там, скажімо, там, принести. Просто я, якби, звільняв її від тих пут, які там її тримали, і показував шлях, куди треба йти, там, відкривав їм там портал чи ще щось таке, а душа сама вибирала, чи залишитися ще тут, чи рухатися туди, куди там світло світиться, так? Тобто, от були такі речі, зокрема, одне єврейське кладовище колись попалося, десь в Новосибірську, мабуть, вони сказали, ні, нам тут хорошо, ми будемо тут сидіти, тут нам не треба, ми ждемо Машіаха нашого і все. Ну, бувають і такі, ну що робити. Але, ну, але от змінити свою ситуацію, душа, от, наприклад, сутність, може тільки завдяки втіленню у матеріальному світі. От її поповнити цією енергією, тобто жити на високих вібраціях в матеріальному світі, тоді енергії прибуває у вашому, так би, оцьому ефірному, ну, оболонці цій ефірній, яка дух. Дух втілюється завдяки цьому ефіру, ефірній оболонці. От, і цим оболонкам там астральний, ментальний і так далі. І від цього залежить, куди ви втілитесь, на якій планеті там і так далі. От. І тому якби тільки втілення може виправити ситуацію, саме не духу, а от енергетичне поле. От ваше енергетичне поле, ваш стан, який може поєднати вас з усім або роз'єднати. Це тільки можна у втіленні, не в астральному світі, не у, ну, духовному світі. Це треба робити втілення. Усвідомлення, повне усвідомлення приходить тільки у втіленні, в втіленому стані, в матеріальному світі. Наступне запитання від Світлани Васильівни, нашої постійної дописувачки вже. Напевне, найважча терниста дорога – це дорога до себе, вона стверджує так. Ну, з цього приводу тут можна сказати кілька слів. Колись ще наш співвітчизник Григорій Сковорода сказав, що дякую Богу, що він зробив те, що потрібно легким, а те, що важке, то не потрібне. От. І дорога до себе, вона, мабуть, сама проста,
Але у нас стільки тут різних принад у нашому світі, що ми не хочемо йти до себе, а хочемо погратися в якісь там речі. І того затримуємося на цій дорозі. Так, Марія? Так, але вона здається важкою тільки через стани, які ви переживали у там будь-коли, у минулих життях, у цьому житті, в дитинстві і так далі. Тому що в нас є це емоційне тіло, і вон від нього, ви коли повертаєтесь до себе, коли ви, тому що повне усвідомлення, повна єдність з Всесвітом, ви є якраз Всесвіт, ви є все, ви є абсолют, повне усвідомлення, це тільки, ну, яке називається просвітлення, це тільки злиття з Всесвітом, з абсолютом. Але ось дорога до цього, вона якби повертає вас до цих станів. І тому здається, що це важко. Ви якби розслідуєте самого себе свідомо, там, підсвідомо. Коли от, до чого ця розмова? Коли в мене було багато таких дописувачів, котрі говорили, що ваші передачі діють. Там спочатку наступає ейфорія від енергії, потім іде очищення, і людина починає ненавидіти ведучих передач. Не через інформацію, не через слова які, а через ту енергію, котра починає чистити людину, заглиблювати у ті стани, які вона колись пережила. І або які знаходиться в ній, але вона не знала про те, що в ній ці стани знаходяться. І тому це все якби починає працювати, розумієте, в ній. І от вона, перебуваючи в таких станах низьковібраційних, вона тоді звинувачує у цьому всіх. Ну, все, що зустрічається їй на шляху, в тому числі і якби оці енергетичні передачі. Далі знову йде, знову ейфорія, людина виправляється і знову йде, потім знову шкодинка до того, що людині робиться зле, і вона говорить, що там не кашляла, чихала, там все, що, ну, щось таке. Але були такі коментарі, що от у вас в передачах енергія міняється, тут вона високовібраційна, а тут низьковібраційна. Низьковібраційна – це коли ми говоримо про сутності, котрі низьковібраційні. Ну, тоді вже, ну, треба якось, ну, ти ж зачіпаєш ту сутність, ну, ти показуєш її, тому воно якби людині робиться, але, розумієте, от є там, буде далі запитання гарне від Юрченка, то ми обговоримо, бо це я хотіла якраз відповісти на нього, бо розмова веде до відповіді на це запитання. В будь-якому випадку ваш стан визначає ваш світ. І от дорога до себе приводить, повертає вас до всіх ваших станів. І тому вам здається, що це важко. Насправді це є просто пізнання себе. Але хочу сказати, що якщо ви з позиції духу і абсолюту будете дивитись на це все, ви будете розглядати це все як просто школу. Школу, в якій ви, завдяки якій ви живете. Ця школа, ваш вибір, нема поганого вибору. Є і нема хорошого вибору, поганого вибору. Є лише школа. І ви це усвідомите, звичайно, що коли перебуватимете в єдності, і ви будете приймати абсолютно все, що з вами відбувалося, незалежно від вашого стану, ви будете розуміти, що цей стан був дуже вам потрібен, саме нижчий, для того, щоб ви відчули цілісність, стали цілісним, ви пережили і біль, і втрату, і якісь там ненависть, і радість, і так далі. Ні, ну, зрозуміло, там у нас було вже до цього запитання від Юрченка, що чим нижче ми занирнемо у багно, тим краще буде потім духовний розвиток, так? Ну, і тут, якби, от не треба до цього йти, якби, як це ж сказати,
Ну, з наміром туди не треба йти, щоб пізнати дійсно те. Особливо у нас люди люблять пізнавати одне і те ж знову і знову, як той же самий алкоголь там, чи наркотики, чи ще щось такого плану. Я не думаю, що якщо ви перший раз там пізнали, чи другий, чи третій, то на 125-й чи на 1006-й у вас буде якесь інше сприйняття цього самого низького стану. Розумієте? Але поки воно затягне вас, і ви не захочете повертатися в інші стани. І тут треба розуміти, що це тільки ваш стан, це не ви, це ваш стан, розумієте? Він от має на увазі, якщо ви поглибитесь в якійсь там низьку вібрацію, то це вам легше буде піднятися. Він про це говорить. А тут треба розуміти, що це не ви опускаєтесь, це ви проникаєте в гору, в якій ви полярність, в якій ви сприймаєте цю полярність, в якій ви сприймаєте оці низькі вібрації. А насправді це не ви, це просто ваш стан. От ця вся енергія, що, яку ви допускаєте в ній перебувати і усвідомлювати. Ну, якби навіть не усвідомлювати, це просто розуміти її. Оце просто це ваш стан. Ви або граєте гру, або бачите низьку вібрацію, але ви є вашим станом. І тому, ваш стан визначає, низька це вібрація чи ні. Якщо ви будете у там якомусь перевулку, де люди, ну так показують в американських фільмах, що дуже там, ну низької вібрації люди, злочинці і так далі, наркомани. Там якийсь гетто, 13-й квартал там. Так, якщо ви перебуватимете у цьому перевулку, але розуміти, що ви є дух безсмертний, і що ваш стан залишатиметься незмінний від будь-яких обставин, тоді просто ви будете непомітні для цих наркоманів. Або в іншому випадку, якщо навіть помітні, то вони з вами заговорять і вийдете з будь-якого положення. Розумієте? Ми це якось обговорювали, що в таких випадках наркомани ці там чи якісь там ці злочинці, вони намагаються вас одразу стягнути на свій рівень, щоб уже на своєму рівні з вами розбиратися. Тобто вони там дай закурить, там дай там що на мене так дивишся, і коли ви починаєте на їх рівень опускатися, після того вони вже підходять і навіть дивіться, як нас ви граєте з ними їхню гру. Так. От навіть Росія, дивіться, якщо вона на нас напала там, так, то як вони подають, що ми на них напали, розумієте? Вони нам дали якогось там слабі якісь там війська, ми туди погнали наші війська, і вони тоді свої регулярні туди потягли, і вже все, Нормаджан ми захищаємо, розумієте? Вони ж не могли одразу регулярні, бо їм би міжнародна спільнота сказала, ти що? І це провокує емоційний стан всього народу, суспільної свідомості до низької вібрації. І таким чином дозволяється бути цій війні. Розумієте? І продовжуватися їй. Тому що породжується ненависть. Ненависть до цього народу. А народ тут не при чому. Сам народ, ну звичайно, що як сам 80% проголосував, 80% за низьковібраційного лідера. Як це так? Там дійсно дуже низька вібрація. І знов ж таки це провокація. І люди переживають у такі низькі стани. А від чого це? Від того, приймаєш ти цю полярність, той перевулок, як ти його приймаєш, як ти його сприймаєш. Якщо ти усвідомлюєш, що ти не є оцею полярністю, ти не є цим перевулком, а ти є дух, який щасливий в будь-чому, ти є висока вібрація, ти є любов, це просто... Ти мало того, що не зможеш, тобою нічого не станеться. А ще й до того відбудеться так, що щось зміниться. Зміниться і в тій структурі, в тому полі воєнному, чи в тому, чи в тій країні, чи в тому в кінці кінців лідері. Якщо ти не будеш гніватись в стані гніву на будь-кого, нема просто. Треба розуміти, що все є дух, і всі душі, вони просто грають гру, а грають гру вони заграючись, забувають, що вони дух, і приймають себе як оце матеріальне тіло, як от є низьковібраційні цивілізації, про що ми говорили в минулих передачах.
Це все залежить від нас. От як на землі ми будемо жити, як в нашій країні будемо жити. Звичайно, що це все, що трапляється, і буквально все, політика і економіка країни. Чим більше ми будемо гніватись і гніватись, просто ставати в стані гніву і боротьби, тим гірше буде для нас, для будь-кого. Ми вчора бачили приклад цього, там якась демонстрація була біля офісу президента. Ну, ясно, там вона спровокована була різними силами, побили, написали матюки на стінах, от, і все зрештою. Хоча судили того чоловіка в Одесі, але винуватий президент. От, я не знаю, ну, от де логіка? От, наприклад, у вас там яма на дорозі, і ви замість того, щоб до сільського голови підійти і сказати, що в мене тут яма, ви президента, давайте, президент за все відповідає. Ну, де логіка? Навіть цієї логіки в голові немає у людей, що от тут президент в одеському суді сказав, щоб той засудив того активіста. Ну, де логіка? Ну, не знаю я навіть цього. Але, зрештою, якби, да, він впливова людина, можливо, там вони щось будуть робити в цьому напрямку. Просто що тут спеціальні сили, в тому числі колишній президент, це все підбурює, щоб вони от такі оце робили, і народ, не думаючи, бігає і пише матюки на стінах адміністрації. Мабуть, це класна боротьба така. Просто дивіться, який це рівень боротьби. Це рівень тієї боротьби, про яку я кажу. Ви спустились на цей нижчий рівень, де от, цим самим міліціонерам, поліцаям дозволено вас бити. То, що ви спустились на цей рівень. Розумієте? Так. І вони вас так. Вони професіонали бити. Тому, що люди знаходяться на цьому рівні. Ви розумієте? Ми от нещодавно з Анатолієм розмовляли про так, між собою часто розмовляємо, і говорили про художників, от, про творців, митців. От є Сальвадор Далі там, є ну, Модельяні там, скажімо. Коротше, дуже геніальні художники, вони дійсно цілісне образне бачення. Але образне бачення – це матеріальне, матерії, тільки матерії отого зовнішнього світу, в якому вони знаходяться. Це дійсно цілісне, вони бачать цілісно, вони бачать образно. Будь-хто там, Ван Гог. Ми привикли дивитися на художників, котрі ніби образне бачення у них є, дуже цілісне, але це 3D. Розумієте? А ось є митці, котрі знаходяться в цілісному баченні, але ж яке зачіпає абсолютно всі світи. І тому вони якби діють енергетично. Картини, котрі написані там багато віків, і тисячоліть, ну там якісь там, чи фрази, чи так далі, а вони просто цілісні. Тому вони працюють для того, хто якраз знаходиться вже в прийнятті цієї високої вібрації, вони працюють. І тому от Леонардо да Вінчі, якщо подивитися на його Джоконду, цього вистачає, от коли людина дійсно буде сприймати світ глибоко, то цього вистачає для того, щоб вирівнялось її довго дивитися, хай вона навіть довго буде дивитися на Джоконду, так? То це буде вирівнювати її от, якби, внутрішність, її бачення до її внутрішнього стану. Хай вона коли в медитації коло цієї картини побуде, але воно вже буде діяти зовсім інше, ніж картина Сальвадора Далі, скажімо. Чи там цього, як його забуваю, на П. Пікассо. Пікассо, так. Його дуже... Всі, от все, що в нього таке, що це геній. От, або, це картина, різні... або картина Босха, наприклад. От хтось так хоче цей світ подивитися. Або у нас є такий наш знайомий, він малює жіночу натуру в основному, знаєте, так, при тому нормально. Так, ну, комусь... так в нього цілісне образне, дуже образне, чітке бачення, але розумієте, це план, якби. Другої чакри. Це план матеріальний, другої, третьої чакри. Так, це людина бачить образно ніби, це вже є дуже великий талант, дар. Образне бачення – це вже дуже великий дар. Але це є от той рівень. А є художники, котрі, ну там, чи поети і так далі, котрі, скажімо так, цілісно вже все. Гармонія, все, от, абсолютно всі, скажімо, знаходяться в центральній вісі. І тоді це вже зовсім інший стан. І тому, і тільки в цьому стані людина гармонійно сприймає світ. Розуміє, що все є гармонія.
Все і є гармонія, тому що не може бути не гармонії. Хоча в нас є теж такий наш один товариш, який каже, що якщо там ну, тобі добре, то це гармонія. Якщо тобі погано, то це не гармонія. Він просто не бачить, що це гармонія з тими вчинками, які призвели до цього поганого стану. Отака гармонія погана. А він каже, ні, це не гармонія. Гармонія це тільки коли мені класно, коли я там в квітах ходжу. Ну, а коли так, ти... ну погано духу не буває. Погано буває лише тому, коли сприйняття знаходиться в тому стані. Ну, духу погано не буває. Буває лише от, стан вашого сприйняття. Ваше сприйняття знаходиться у тому там високому і на високій вібрації точка сприйняття. Чи на низі. І все. Так. І тут хотілося б вже закінчити ще це питання, таке в нас давно вже воно фігурує, от що багато людей, наприклад, там не виставляють свої фотки в Фейсбук чи ще кудись, то що бояться, що їх там зурочать, що вони вже там мали негативний досвід, коли їх там якісь там темні сутності добивали там чи ще щось. Хтось там нам пропонував навіть в одній з наших передач, що треба стаканчик на себе одягати там, щоб якісь люди не могли зурочити і все таке. Дивіться, це дійсно працює, але у Всесвіті ви тут працюєте в цій нашій, ну, навчаєтесь в нашій школі, мається на увазі школа життя. От. І вам посилаються якісь там випробування, ви на них погодилися. І от, наприклад, одне з випробувань вам, скажімо, це якби вміти захистити себе і знаходитись в стані за будь-яких обставин. І якщо ви ховаєте свою фотографію, то таким чином, якби ви намагаєтеся уникнути цього випробування. А в нас виходить, дивіться, є, скажімо, три варіанти подій. Перший варіант – це ви пройшли випробування, здали екзамен, отримали печеньку там якусь за те, що ви нормально все зробили. Другий – ви прийшли на екзамен, другий, так, і не витримали його. Ну, ви старалися, він намагалися. Він все важче. А да. Він зазвичай кожен іспит все важче і важче. Зрозуміло, зрозуміло. Ну ви його не витримали, так? Ви старалися, професор дивився, що ви там і так є, так, ну, не вийшло у вас, ви не знаєте предмета, так? Ну, вам поставили, скажімо, двійку і сказали, типу, ідіть, готуйтеся, так? Наступного разу, може, у вас краще вийде, от зверніть увагу, вам підказали навіть на цей і на цей нюанс, розумієте, на ці нюанси, щоб у вас наступного разу краще вийшло. І третій варіант, коли ви взагалі не прийшли на іспит на цей екзамен, ви от відмовилися. Не хочу я, от не хочу я фотографії виставляти, бо на ще хтось на мене нападе. Ну, в такому випадку, якби, скажімо, світ все одно це діло за вас зробить, да, і все одно там з'явиться необхідність цієї фотографії, все одно ви цей іспит пройдете. Але, пам'ятаєте, був такий анекдот, заходить людина в темний підвал, а там виходить такий амбал і каже, я тебе буду зараз, це саме. Ну, ти бачиш, що вже діватися нема куди, і такі буде. Той каже, ну так що, тебе так, або з вазеліном? А той каже, ну вже давай з вазеліном, хто зда. Той каже, вазелін, виходи і будеш старим. Розумієте, на? От ви хочете з вазеліном. Ну то буде у вас з вазеліном тоді. Тобто ці всі випробування, щоб їх закінчити. Якщо у вас в дворі, наприклад, чекає хуліган і весь час вам б'є там обличчя, так? То що треба зробити? Треба піти на секцію якогось там рукопашного бою, навчитися і дати хулігану один раз в обличчя. І все, і більше ви його не будете бачити, він вас не буде чіпати, і ви його не будете чіпати. Чого? Того, що ви здали екзамен і забули про це. Якщо ви цього екзамену уникаєте, як тут нас деякі там люди, що вважають себе дуже духовними, от, ну це ваша проблема, просто що я вам розказую, що буде далі згодом. І запитання від нашого постійного дописувача Віктора Юрченка. Він пише, що наступний крок усвідомлення, що зняття з людини спорідненої паразитичної сутності мало чим відрізняється від впливу керування погодою. Тобто я в одній із минулих передач розказував, що я відмовився від керування погодою, так, але от мені тут закидають, що паразитичну сутність ти знімаєш з когось, то це таким чином споріднено при тому. Що споріднено? Просто яка присмокталась. От п'явка споріднена, коли ви купаєтесь, п'явка до вас присмокталась. Це споріднена вами сутність чи не споріднена? Мені цікаво. Вона ж навіть кров вашу смокче, тобто у вас одне ДНК майже. Йо-моє, споріднена така нормальна сутність. І комар сидить, то не бийте його. Хай смокче вашу кров там. А якщо у вас буде багато комарів, то висмокчуть все. І фізичному, біологічному тілу прийде смерть на цьому світі. Тобто, дивіться, в чому тут різниця. Тобто, Віктор Юрченко, у нас є скажімо, ну, дві категорії духовних шукачів. Перші духовні шукачі намагаються з моїх там слов, зі слів Марії, там, зі слів наших, які звучать передачі і енергії, взяти щось таке нове і
піти далі. А хтось шукає якісь такі речі, де я, скажімо, там начебто оступився, я тут збрехав, я там ще щось. От моя, наприклад, рідна сестра мені казала, що вона бачила, як я їм сало в одній там із моїх відео. Хоча там я не їм, певно, що не їв цього сала, я вже його не їм майже 10 років там, так? Але, ну, і взагалі тваринного походження продуктів мало вживаю, ну, молочні тільки, так? От. То виходить така ситуація, скажімо, що та людина, яка шукає чому навчитися, навіть у поганого вчителя вона навчиться, розумієте? А та людина, яка шукає, де поганий вчитель, ну скажімо, не то сказав, чи збрехав, чи ще щось там, чи не так себе повів, от він каже там, що треба йти по воді, але сам не ходить там, чи ще щось так, то він шукає собі причину, чого цього вчителя не треба вчитися, не треба нічого брати. Так от стосовно, скажімо, оцих паразитичних сутностей, які сидять на людях. От, Вікторе, скажімо, у вас є там вдома, ви, я знаю, живете в райцентрі в якомусь там, так, і у вас є, мабуть, свій город. І от ви там, скажімо, не будете ніяких бур'янів полоти. Чого? Тому що ви втручаєтесь у природу. От мають там бур'яни рости. Картоплю садить, ви теж втручаєтесь у природу. Хай будуть одні бур'яни. Тобто, дивіться, у вас є ваш город, і ви там змінюєте цьому свій світ. Ви, наприклад, одні дерева зрізаєте, інші собі садите, бо ви хочете замість груші, щоб у вас росла слива. І ви грушу зрізали, сливу посадили. І у вас там, зрештою, є сливи, бо ви любите сливи. Розумієте? Тобто так я само влаштовую світ навколо себе. За виключенням маленького нюансу. От дивіться, якщо город належить вам і вашому сусіду, то чи видаляти грушу і садити сливу ви будете погоджувати з вашим сусідом. Точно так і сутність. Її можна, будь-всі сутності можна поприбирати взагалі. Але якщо ви, скажімо, у сусіда приберете грушу, то він наступного дня посадить ще більшу, розумієте, грушу. І того, якщо у вас сусід прийшов і просить, допоможіть мені цю грушу знести, то в такому випадку можна втрутитися і допомогти йому цю грушу знести. Якщо сусід каже, мені ця груша подобається, не лізьте до мене, то не, ну, я думаю, що не варто туди і лізти. Оце, скажімо, така коротка відповідь на ваше запитання, чи варто втручатися і не порівняти це з природою і з погодою, розумієте? Так, так. Ну, дивіться, тут ще треба зауважити те, що дійсно, коли людина просить, тільки так можна допомогти людині, але треба розуміти кожному, що чим на вищій вібрації, чим більше в єдності ви сприймаєте світ, тим менше сутності вас турбує. І тому кожна людина може позбутися сама, лише просто переналаштувавши своє сприйняття на розуміння того, що все єдине, все знаходиться в єдності. І ті сутності також. І нікому не, як вам сказати, все поле, і все от це поле знаходиться на вашій долоні. Ви можете розглядіти абсолютно все, що відбувається з вами, з не з вами, там, і так далі. І чим більше ви будете сприймати світ як єдине ціле, тим менше, тим вища вібрація буде. Ви будете знаходитись на вищій вібрації, і тим, якби, в сутності просто не будуть мати потреби, ну, зрозуміло, ті сутності, які причіпаються, вони знаходяться на низькій вібрації, бо їм треба енергії. А низьковібраційні сутності свого рівня енергії і сосуть. Вони ж не будуть, вони, по-перше, не зможуть піднятися, щоб сосати високовібраційну енергію, бо вона їх знищуватиме. Розумієте? І тому якби цього не потрібно. А і у вас не буде сутності однозначно, тому що вони присосуються тільки низьковібраційні. Високовібраційні сутності навпаки не присосуються, а дають. І в цьому і різниця. Тому ті так. А от ті люди, котрі думають, що їм відчепили цю сутність, хтось відчепив, і вони і вже більше ніхто не присмоктиться, якщо вони будуть знаходитися в тому стані, то відчіпай, не відчіпай, воно все рівно пристане. Щось друге, розумієте? Ви будете просто знаходитися в тому стані. Тому, звичайно, що допомогти треба, коли вас попросили, але пояснити також, що якщо ви будете далі вести такий спосіб життя, то там сутності
Ну, зрозуміло, коли енергія витікає з людини, то ну, якась, то у всесвіті нічого не пропадає, не йде в землю, як то даром не пропадає. І того є завжди той, хто цим повинен харчуватися. І вони завжди на це злітаються. От ми вже багато разів ці приклади приводили про мушок дрозофіл, які от вдома нікого цих мушок немає. Як тільки яблуко починає гнити, вони звідки взялися і їдять те яблуко. Розумієте? Точно так і ці сутності, які паразитичні, вони злітаються на відповідний сорт енергії, який, ну, витікає з вас, ну, чи з когось там. І тому треба, ну, піднімати свої вібрації, щоб оця штука не витікала, то не буде нічого його їсти, так? От, бо то, що ці мушки дрозофіли, свіжі яблуки не їдять. Розумієте? Так, і тут ще важливо до слова сприйняття ми говоримо не про інтелект, тому що нещодавно давала на Фейсбуці інформацію від інсайдерів, де один інсайдер говорив, що мені там певний, ну, сутність, певний там іншопланетянин, сірий чи рептилоїд, рептилоїди, вони просто можуть загрузити у вашу голову мову і на ній говорити. Розумієте? Тобто можливості ментальні у них настільки високого рівня, що і тут це якраз стосується інтелекту. Розумієте, що є такі цивілізації, які можуть у вашу голову занести дуже велику базу даних, як от Google. І це не підви, це те, що ви будете знати мільйон мов, як Чехов казав. Що це просто ключі від одного замка. Це мільйон ключів, але від одного замка, розумієте? Від цього трьохвимірного замка. І тому, так би мовити, ми не про це. Ми говоримо про те, що світ багатовимірний, не тільки оцей вимір матеріальний існує, зовнішній, який і то сприймає людина, як ми знаємо, дуже вузько. А говоримо про те, що світ багатовимірний і всіма цими вимірами. Якби не те, що управляє, а і творить оці всі вимири, якраз ваша духовна частина. І її треба варто пізнати. Себе як дух. Так, і до речі, ну хотілося б ще нагадати, що, скажімо, це, що Марія сказала, що він може завантажити у мозок вам, ну, там тисячу мов чи базу Гугла, чи ще щось. Так, Так. ну, скажімо так, людина не мозком думає, ну це Марія так образно сказала, то, що є там інші енергетичні тіла, в тому числі ментальне тіло, яке оточує ваше тіло там. І оце якраз цим і людина думає. І цьому прикладом є молюски, які голову відкидають, чи ще щось, які регенеруються там, і потім пам'ятають, хоча його з хвоста взяли шматок цього молюска, і він відродився і пам'ятає, що з ним було. От так що. Ментальний простір. Він програмує ваш ментальний простір. Це от я говорю про тих, настільки в них на ментальному рівні відшліфовано, але нижчий цей ментальний. Тобто це до того, То хто там. говорить трьохвимірно. Про цей інтелект. Люди думають, чи інтелектуальна людина розвинута, а скільки їй ще далеко йти до того, щоб програмувати, мало того, що знати стільки мов, а ще й вкладати в інше ментальне тіло, якісь там мови, розумієте? Запрограмовувати інше. Людина, ну, ви знаєте людей на землі, котрі таке можуть? Розумієте? Тобто говорити про те, про інтелект як про основу існування, це просто не орієнтуватися в просторі. Ну, і до речі, я тобі колись розказував, що в мене там є один товариш, який NLP займався, нейролінгвістичним програмуванням. Так оце якраз оце, цей спосіб, як передати свої знання отак от швидко, скажімо, через безпосередні контакти, безпосередньо через ментальне поле. Якби він для цього був створений, але як завжди в нас його викривили і тепер вкладують за допомогою цього різні, ну там, форми, які ведуть до руйнування, в тому числі здоров'я, і біологічного тіла, і життя, і оце все це усвідомлення. Дивіться, до таких форм куча у нас. От вчора я їхав у метрополітені, і зайшли їх фанатики, це релігійні, якісь там сектанти, там, і вони роздавали Ісус Христос спас, Божого Агнца помазані двері, і ангел смерті їх оминув. Я говорю тоді, я зупинив, говорю, так він потім пізніше прийшов. Той каже, що значить пізніше? Ну, до кого через 20 років, до кого через 30, там, до кого через 60, як оминув? Ну, вона каже, що вічне життя дав їм там це все, ангел смерті там оминув.
Розумієте, да? Тобто ніхто не думає, от зараз його пронесло і все, він минув уже, а через 20 років. Але, а це програмування у нас, в кожній церкві лежать там кістки десь і написано, що ми були такими, як ви, а ви станете такими, як ми. Ну, написано в кожній церкві. Це на що програмування? Програмування на смерть. І от дивіться, оце програмування на смерть, воно йде не тільки в церквах, а у всьому усвідомленні. Ти комусь скажіть, що ви збираєтесь жити вічно, на вас будуть дивитися, як на ідіота. Скажуть, ніхто ще не жив вічно, ти дурак. Як ти можеш жити вічно? Думаєш, що ти тут можеш після себе залишити? Яке вічно тобі жити? І тим не менш, вони всі християни, у них всіх вічне життя. Йолки-палки. Ну от, і Ленін ще у нас вічно живий лежить там в мавзолеї в Росії. Розумієте, да? Оце все, оці всі суперечності, це все оці ментальні програми, які блокують, і які оце за допомогою НЛП поставлені на те, щоб люди хворіли і вмирали. І закінчити сьогодні хотів я такими запитаннями від нашого постійного вже дописувача Дениса Лиса. Він тепер трохи змінився, якийсь нетвіс Лис. От. Як відчувається вище я? Потім, душа – це сутність? Де в тілі конкретно знаходиться душа? Мені часом здається, що я бездушний. От такі от у нього запитання. Тобто це до того, що багато хто з нас пізнає за допомогою аналізу. От у мене тут десь душа, де вона тут? О, щось не бачу, ні. Мабуть, немає. Ну, таке ж. Гарні запитання. З чого почати? Мабуть, з того, як відчувається вище я. Ну, тут я думаю, що як воно, мабуть, не як вище я відчувається, а як відчувається зв'язок з вищим я. Як ви можете відчути, що ви от якраз знаходитесь в тому усвідомленні? Тому що в нас багато людей, то як знаєш, такий колись анекдот був про варені яйця, що одне яйце там лежить і закипіла там вода. Він каже: дивися, говорить, друже. Я говорю, ще тільки одну хвилину варюсь, а вже таке круте, що капець. Да? І так у нас точно духовні шукачі. Він там, наприклад, усвідомив, скажімо, як керувати енергією, притом не своєю, там, якомусь рейками там, чи ще чимось. Да? І вже все, він духовний такий, що до нього не підходить. А хтось там полежав на гвіздках там, чи походив по вугіллю, і все, капець, він дуже духовний вже став. Ну так, тут Дену, цьому Денису, така відповідь. По-перше, треба усвідомлювати, де, тому що завжди при медитації людині заважають її думки. Це колесо, це якраз внутрішній діалог. Але от коли ви відчуєте, вам, по-перше, треба задати собі запитання в тиші і закрити очі при цьому. Хто я? Що я? І от чи я є вище я, чи я просто на зв'язку з вищим я? Взагалі, де я себе позиціоную? Ці запитання, вони повинні бути в абсолютній тиші. Якщо вам заважають ваші думки, вам треба усвідомити, де ви знаходитесь, що думки – це окремо. Історія. Вони просто існують, і їм не треба заважити існувати. А ваше існування – це окремо. Якщо ви це відчуєте, ви відчуєте відразу відповідь на ваше запитання, чи ви на зв'язку, відповідь буде від вищого я. Так, я на зв'язку з вищим я. Чи я є вже вищим я? Я і є то, що я є. От, це вже якби різні відповіді і різні стани. Ну, це робота. Це вам потрібно не зорієнтуватися в собі, поглибитись в себе через оцю тишу і оці запитання. У вас однозначно буде відповідь. Така чи така. Не бійтеся себе. Завжди запитуйте себе. Завжди. І будь-що ви почуєте. І чим глибше ви будете занурюватися у це середовище, внутрішнє духовне середовище, тим більше ви будете орієнтуватися в зовнішньому просторі, але ви будете просто чути керівництво цього вищого я. А от де знаходиться душа,
ви можете відчувати по-різному. Це залежить від вашого духовного рівня і духовного, ну, скажімо, втілення на цій землі. Тому що ви можете душу почути як абсолютно всі тіла, вашу душу, а можете її відчути десь у певних чакрах, в певних районах тіла. Ось. І це залежно від вашого сприйняття. І знову ж таки, це треба запитувати у себе. Якщо, тому що це є школа, ми хочемо це давати людям інформацію цю у школі Центральної військ, коли вона буде існувати вже як офіційно, а вона буде існувати тільки тоді, коли відшліфується певна кількість учнів, котрі переберуть в собі всю наносне і визначаться, чи їм потрібно бути тим, ким вони є, чи їм потрібно пізнавати ще щось інше. Тобто це є, який буде, ну, якби стержень того, що має приводити до основи всіх людей, не тільки до якоїсь там світу ейфорії, там якоїсь, здавалось би, ну, якихось вражень, тільки які здаються духовними, але інколи просто езотериками людей, езотерики виводять людей на такий стан, от, в якому людина нічого не сумне розуміє, не усвідомлює, а просто їй добре. Ну, це також не є, це не є показник. Ось. А от пізнати себе – це пізнати свою основу. Ну, зрозуміло, так. Тому що у нас багато є таких зараз шкіл, в яких там вчителі, ну, щось показують, якісь там дають. Відразу. І думаю, і кажуть, що людина відразу стає вже, от вона стає тим, ким вона є. Розумієте? Тут, звичайно, що коли людина позиціонує себе вже духом, вона все рівно проходить. Вона повертається через оці всі, якби, свої пласти усвідомлення, вона повинна їх відчути для того, щоб стати цілісною. Так чи інакше, пізнавати себе – це є або бути вже духом і пізнавати себе, все рівно ти пізнаєш себе, або ти йдеш до духу, там вже через оці всі стани свої. Також пізнаєш стани і йдеш. Ну, це от є різні шляхи, розумієте? Це який ви шлях виберете. Якщо вам легше йти знизу до верху, то це вибір ваш, і це також робота. Так само і дивитися зверху вниз. Це також усвідомлення, це робота. Не дуже просто дивитися зверху вниз. Насправді. Це найважче. І наостанок, можливо, Марія, ти нам розкажеш якогось свого вірша, який би цю тему закріпив десь так якось. Як завжди забуває Марія про вірші. Варто називається. Чи варто знати тому, хто не хоче, що поле, вітер, сонце – то є рай, що в горах джерело про це дзюркоче, що спів про радість нам голосить гай. Чи варто людям серденько відкрити, коли думки наповнені страхом, коли любов у ній лиш сила жити, сприймається чи слабкістю, чи злом? Чи варто відкривати людям правду, коли не відчувають, не беруть, незнанням своїм чинять собі зраду, своїй природі, вони ймуть, де суть? Рай незмінний, кожнім досі вдячність, у кожній русі трепет висоти, бо існування – сяйва вічна радість, бо вічність духу не перемогти. Ну, дякую тобі за твої вірші. От. Дякую. Так, і на цьому час нашої передачі добігає до кінця.
Я хотів би нагадати поставити вам вподобайку, підписатися на канал і поширити це відео, якщо ви вважаєте його корисним. А також пишіть нам коментарі, бо цей ваш зворотній зв'язок допомагає робити наші передачі більш цікавими. Щасти усім! Всього найкращого!